Упал реактор, настроившийся атомной станции в Беларуси. Даже если есть малейшее повреждение, царапины и прочее, мы от этого корпуса должны отказаться. С крыжем и стягом, громадским размахом, крошимся разом чернобыльским шляхом. Червоним по белому. Не себе интро. Раницей кава обудить горкая, де смакує як правда. Маці уже яє не остудить, до праці не вздиметься батька. Брат и сестра не побегнуть до школы. Дед, як раней, не закашляє у кухні. Сусідка на ринок не поїде по волі. Дядька не возьме до праці з собою. Улади мовчать, статистики добре. Нам кажуть усе, білоруси здорові. Хто ж вам повірить, хлусливі здрадники. Анкату застались, одні палісадники. Могилки больш за жилые кварталы. Нема туди правди, є стільки лукавих. Пусньой обиякова і за недбанням. Він так вирішає Україні питання. Знову мати перед очима повстає. Померла на рак, рассчитали, сказали. Лекарі йой помогти не сумели. Тільки тому, що сродка унімели. Того, що на гвалт так потребували. Лекав бинтов і звиклих стрикавок. Мінстрав по шпиталях нічого не слав. Бо кожний урадник у свой кишень пхав. Батька зайшов на землі от по маті. Потім померли братішек з сестрою. Знала ти слови, смієш поховання. Замало отказав на так шмат питання. Чому хто откаже, хто допоможе? І знову на екрані вусатая рожа. Убожий сміється і каже нахабно, що зробить країну для людей привабною. Улади мовчать, статистики добре. Нам кажуть усі, білоруси здорові. Хто ж вам повірить, хлусливі здрадники. Анкатов застались, одні палісадники. Могилки больш за жилые кварталы. Нема туди правди, є стільки лукавих. Плеснёй обиякова і за недбанням. Він так вирішає в Україні питання. Сообщение Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. Дорогие сограждане, соотечественники, с прискорбием сообщаем, что 26 апреля 1986 года произошла авария на Чернобыльской АЭС. Радиоактивному загрязнению подверглись территории Украинской и Белорусской ССР и Смоленской и Брянской областей РСФСР. Партии предприняты меры по ликвидации последствий аварии. Пастуші люди, я там десь тут щось ході. Дуже бачу смуток, трудний час надході. Хиля чола пісню, дуже мене заставили. Пам'ятам, як збирали, як всі мені били. Найбільша родина, вони ще не запоміна. Дедикована при мікрофоні, для них та хвіля. Нема мості, кожен реагує на свій спосіб. Повім щиро, тяжко бракує мені вілу осіб. Навіть найбільшим ворогом, остання не життя. Трафя без літості, заскочення, спіше річе. Огульне черпіння позостає в спомінні. Конець гори усталений, бо просто призначення. Ілю молодих хлопаків припадло в живіле предкості. Ще вінце й отпадло в кропі і радості. Убіряш консеквенції, ненадійне заховання. Подозаєм вибоїство, другов єрунку вшитвані. Огарнуть не слабо, але не істичми самі. Може тего не видиш, але почува над нами. Час рани гої, укої, неупадання лечі. Заслужені люди секцію пам'яті. Мы постчернобыльская республика, мы больше других пострадали. Сегодня увесь свет проклинал Чернобыль. Полымя, выбух, страшная хмара. Просто здоровье, альбом Божия кара.